Лікарня імені Мечникова знову на передовій, але тепер вже боротьби з коронавірусною недугою. Пацієнтів лікуватимуть у двох переобладнаних для цих потреб старих корпусах – хірургічному та терапевтичному. Вони повністю ізольовані, та жодної загрози для інших хворих, каже головний лікар. Отримав медзаклад вже і деяке необхідне устаткування. Сьогодні поступає гуманітарка. Ми вже одержали 8 апаратів штучної вентиляції легень. І я думаю, що тут, в цьому історичному корпусі, буде основна битва за життя багатьох людей. Також ми готуємо відділення реанімації, сепсису, де буде ще 15 апаратів, на яких будуть рятувати наших дніпровців. Головний лікар говорить, найголовніше – це захист лікарів, які боротимуться з хворобою. Тож засоби індивідуального захисту надважливі. Цього разу лікарні передали рукавички, бахіли, захисні костюми, майже 200 трубок для полегшення дихання пацієнтів, термометри, медичні респіратори та дезінфектори. Звичайно, це не покриває на 100% потребу, там, скажімо, на місяць, але на перші тижні активної роботи цього має вистачати. Звичайно, ми будемо ще наступними днями і тижнями додатково надсилати сюди матеріальні засоби і товари індивідуального захисту. Представники влади кажуть, до кінця тижня планують доставити до цієї госпітальної бази ще декілька апаратів штучної вентиляції легень. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».